Ця картина фентезі називається «Соняшники», виконана в техніці енкаустики, написана гарячим кольоровим воском. А це шарж на містера Біна. Він зображений у вигляді леонардівської Джоконди. А тут Маргарита з котом-бегемотом дивляться у морську далечінь. Усе це картини миколаївської художниці Олександри Березовенко. Сьогодні в кафе «Мій Крим» відкрилася її персональна виставка під назвою «Літо у моєму Криму». Перші картини вони були наївні, такі, як кажуть, наївне мистецтво, да, перші картини. Но це все, от, це все вже труд 5 років. Вже за 5 років, ви, коли почнете малювати, да, ви дійсно щось таке намалюєте, як дитина. Ну, а за 5 років, якщо ви приложите свої усилля, настойчивість, покажете своє трудолюбие, то у вас буде результат. На виставці представлено 26 робіт різної тематики. Тут є пейзажі, шаржі, натюрморти, написані олією, акварелью та гарячим воском. Мисткиня спочатку робить ескізи, тільки потім переходить до написання картин. Інколи на одну роботу може витратити місяць часу. Чому довго? Тому що многослойна живопись. Я практикую техніку старих майстрів, тобто многослойку. Вона дає об'єм, тобто немає плоскості. На виставку прийшли друзі та знайомі художниці. Вражає те, що ці всі твори зроблені однією людиною. Насправді багато технік. Художниця виставляє свої роботи нечасто. Ця виставка перша за 3 роки. Її оформили завдяки проєкту Українського культурного фонду «Особливі митці від териконів до Карпат» автора та режисера Юрія Кочкарова. Він знімає серію документальних фільмів про митців України з інвалідністю. Таких фільмів буде 20. Їх покажуть у жовтні на веб-платформі, яку створять після усіх зйомок. З-поміж 100 художників усіх регіонів країни була обрана і Олександра Березовенко. У неї надзвичайний хист, у неї такий певний суміш жанрів, і це захопило насправді. У неї нелегка доля, вона проживає і працює в гуртожитку. Найголовніша мета цього проєкту – популяризувати митців з інвалідністю по всій Україні. Ми хочемо, аби такі люди мали популярність не тільки в селах, так, чи в районах. Ми хочемо, аби вони були більш впізнаваними по всій Україні. Виставка працюватиме 2 тижні. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.